дотепер, у добу національно-державного становлення незалежної України, у зв'язку із закріпленням Конституції України статусу української мови як державної, виникла необхідність правової і політичної умови для подолання штучного створювального впродовж багатьох століть занепаду національної мови. Реальним шляхом прискорення цього процесу має стати широке впровадження української мови в освітні процеси, в закладах освіти різних типів – від дошкільної до вищої освіти. І багато чого залежить від громадської думки про національну українську мову як таку, що є втіленням державного і правового мислення. Впевнена, що учнівська та студентська молодь розуміють, що якісне володіння українською мовою забезпечить більш сприятливі умови для їх успішного розвитку і вдалої кар'єри. Значне місце популяризації української мови належить різним заходам, що спрямовані на те, щоб показати її красу, довести гостроту і точність українських слов та висловлювань. І саме тому обласна державна адміністрація, звісно, підтримує проведення в Харківській області різних мовно-літературних конкурсів. Особливе місце серед цих змагань посідає міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка, в якому беруть участь учні 5-11 класів закладів загально-середньої, професійно-технічної і навіть вищої школи. Минулого року переможцями на всеукраїнському рівні стали 22 учні із Харківської області. І щороку переможцем фінального етапу конкурсу призначається стипендія президента України. У 2017 році цю стипендію було призначено 4 харківським учням. Я дуже сподіваюся, що цього року ми розширимо коло переможців. Школа номер 64. Юлія Олександрівна, також подякувати вам, вельмишановна, тому що стільки, скільки ви приділяєте уваги розвитку освіти, науки в нашій області, це заслуговує на дуже велику увагу. І я хочу подякувати від усіх також студентів, викладачів, співпрацівників, від себе особисто вам, що ви і зараз вирішили дуже важливе питання, що ми зараз будемо готувати проєкт, буде виготовлено на будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу. Тому що Юлія Олександрівна дбає завжди про здоровий спосіб життя. Вона сама молода, красива, як студентка, спортсменка. Ми рівняємося, і студенти наші, і всі, я думаю, в Україні, і в нашій області на вас. Тому що ви заслуговуєте на увагу. Другий рік поспіль ви стаєте переможцем серед глав обладміністрації нашої рідної України. Дякую. Давайте побажаємо Юлії Олександрівні здоров'я міцного, залишатися такою чарівною, розумною на багато років, щоб наша область процвітала і освіта, і наука розвивалась. Дякую всім, дякую. Спочатку проходить районний етап конкурсу, де збираються учні районних шкіл. Я на ньому посіла перше місце, і далі учні, які посіли перше місце у районному етапі, проходять в обласний етап. Там також, якщо ти посідаєш перше місце, проходиш на фінальний етап. І пройшовши такий шлях, я перемогла у фінальному етапі конкурсу, посівши перше місце. Завдання досить цікаві кожного року. Основне завдання – це написати твір. Звісно, він пов'язаний з життям і творчістю великого письменника Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря нашого народу. І у цьому році, цього року темою твору була актуальність творів Тараса Шевченка, адже його твори актуальні дійсно постійно і особливо зараз для українців у такий тяжкий час. Найскладніше було зібратися з думками і вкластися в обсяг, який був призначений, півтори-дві сторінки.
Конкурс пройшов, як завжди, звісно, і дуже хвилювалася, було дуже велике хвилювання, але все пройшло добре, і я дуже щаслива, що я отримала цю винагороду. Творчість Тараса Григоровича наскільки передає весь його зміст, його віршів, наскільки близькі до мене, його патріотизм, любов до рідної землі, і мені дуже сподобалося. І я вже не хочу навіть відставати від цього і в подальшому збираюся брати участь, особливого, звісно, змісту його віршів, їх потрібно розуміти і потрібно відчувати. Вертайся, рідна мова.